Українці не бояться тієї влади. Українці не бояться іти проти того режиму. І це підтверджує, що зараз час вже пізній. Чим далі, тим небезпечніше тут на Майдані. Але нас є все більше і більше. Кияни, приходьте! Українці, приїжджайте! Так ця влада блокує! Вона не пропускає до Києва! Ця влада намагається зараз ввести надзвичайний стан! Але ми все одно будемо боротися тут! Тому що це наша земля! І відступати нам нікуди! Землю! Не маємо обов'язково перемагати! Бо це наша земля!